вас не мріяв мати квартиру прямо біля моря? Вранці прокидаєшся і милуєшся дивовижним краєвидом. Історія цього вже зведеного житлового комплексу на 12-й станції Великого фонтану дійшла вже до суду. Прокуратура ініціювала розгляд справи стосовно розірвання договору оренди між Одеською міськрадою і ТОВ біля самого моря. А також хоче зобов'язати повернути цю землю назад місту. Перше підготовче судове засідання мало б розпочатись сьогодні. Втім, цього не відбулось. На них не з'явились представники відповідача – компанії біля самого моря. Їх суд сповістив, але відповідь про сповіщення від них так і досі не отримали. Чи то суд запізно надіслав листа, чи то компанія хоче затягнути процес. Справа в тому, що ще 14 років тому компанія «Біля самого моря» взяла в оренду землю в Одеській мерії за адресою Фонтанська дорога, 153А, площею біля 7 соток. За договором цю земельну ділянку передали в оренду для будівництва протисувних споруд. Увага! Щоправда, до сьогодні їх так і не звели. Та й на цьому місці, згідно дозвільних документів, мав бути 5-поверховий готель. Натомість тут виріс 7-поверховий ЖК, який вже встигла здати в експлуатацію компанія «Пространство». На сайті забудовника так і написано – апартаменти з видом на море. Через відсутність представників компанії біля самого моря судове засідання перенесли на 12 листопада.